Росія може почати відведення військ з півдня України для того, щоб отримати Бахмут. Щоб отримати Бахмут російському командуванню доведеться створити серйозні вразливі місця в Херсонській або Луганській областях або почати відведення військ із півдня України. Російські сили через український контрнаступ біля Бахмута виводять сили з інших регіонів України. Про це йдеться в новому звіті Інституту вивчення війни. Зазначається, що офіційний представник східної групи військ України, полковник Сергій Череватий, повідомив, що російські війська нещодавно перекинули неназваний полк повітряно-десантних військ Росії з лиманського напрямку на Бахмутське. Це вказує на те, що російські сили можуть перекидати більше елітних частин в район Бахмута і замінювати елітні частини слабшими з'єднаннями, наголошується в звіті. Черевати заявив, що Бахмут, як і раніше, дає російським силам більше пропагандистської цінності ніж військової вигоди, і припустив, що російські сили можуть концентрувати елітні сили в районі Бахмута щоб зберегти інформаційну перемогу, що стала результатом захоплення Бахмута 21 травня. Якщо російських підкріплень вже відправлених в Бахмут, буде недостатньо, щоб утримати російські завоювання в цьому районі. Російське командування може зіткнутися з важким вибором, ризикнути, створити серйозні вразливі місця в Херсонській або Луганській областях, або почати відведення військ з півдня України, зазначають в інституті вивчення війни. Як зазначають українські військові, ситуація в районі Бахмута дуже складна і постійно змінюється як на південному, так і на північному напрямках. Там тривають важкі бої. По словам Череватого, в Бахмуті Донецької області станом на 2 липня тривають бої на південних північних флангах навколо міста. А от інтенсивних міських боїв не відбувається. За його словами, в місті працюють снайперські групи зсу та деякі інші підрозділи. Речник додав, що після місяців м'ясних штурмів російських військ Україна змогла перехопити ініціативу на полі бою та змусила російських загарбників. Згорнути деякі свої підрозділи та вийти. От такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що вам сподобалося, що ні, для нас це дуже важливо.